даний центр, основні функції даного центру – це насамперед роз'яснення нашим громадянам, що таке безпосередньо територіальна оборона, хто може вступити до її лав, які критерії зі вступу і безпосередньо після того, як людина забажає поповнити ряди територіальної оборони, буде повний супровід даної особи. Це безпосередньо проходження медкомісії, проходження іншого роду спеціальних перевірок в компетентних органах. Територіальний наш центр територіальної оборони буде працювати з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години без перерви. Субота, неділя, вихідний. Додатково відкриваємо телефон гарячої лінії. Додатково повідомимо вам його номер. Ще з важливого, як ви знаєте, на минулому тижні було проведено позачергову сесію обласної ради, де депутатським корпусом було підтримано ініціативу ОДА та виділено на потреби територіальної оборони нашої області 20 мільйонів. Також додатково було залучено з територіальних громад нашої області 30 мільйонів гривень на потреби ТРО. Ми є лідерами в цьому питанні по всій Україні. Відповідно, на території нашої області дислокується бригада територіальної оборони, до складу якої входять 5 батальйонів, відповідно до адміністративно-територіального поділу нашої області. Це 4 райони, відповідно Миргородський, Губинський, Кременчуцький та Полтавський. Відповідно, в них по одному батальйону, також один батальйон безпосередньо з дислокацією в місті Полтава, а також управління бригади територіальної оборони.